Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Протягом кількох місяців наші союзники з країн цивілізованого світу, західні медіа, попереджували, що Володимир Путін готує війну проти України, готується до нападу, готується до бомбардувань, знищень і вбивств. Багато кому просто не хотілося в це вірити. Хоча, давайте говорити правду, всі ми знали, що це може так. Це було саме небажання вірити в те, що у 21 сторіччі такі жахіття можливі. Але і всередині 20 сторіччя, коли Гітлер планував свої загарбницькі плани, бомбардував, вбивав і знищував, багатьом теж здавалося, що такого не може бути, та ще й після жахливої Першої світової війни. Може. І зараз українці переконуються в цьому на досвіді власної країни, власного життя, власної долі. Ми бачимо, що маємо справу із жорстоким ворогом, який відмовляє українському народу у праві вибирати власний шлях розвитку, у самому праві на існування. І якщо не вдається довести це за допомогою пропагандистської машини, за допомогою енергетичного диктату, за допомогою своєї політичної агентури, доводиться намагатися переконати у своїй правоті за допомогою сили. Війна – це останній козир Володимира Путіна. Демонстрація повного морального і політичного безсилля держави, яку він очолює. Його власного морального і політичного безсилля. Але військова сила у нього є. І її не треба недооцінювати. І саме тому нам з вами тепер належить реально дивитися в очі ситуації, що складається в нашій країні. Протягом останніх десятиріч я попереджував своїх співвітчизників та й весь світ, що як тільки Україна бажатиме обрати свій шлях розвитку, вирватися з полону зла, Росія буде робити все можливе, щоб Україну знищити, щоб не дати їй можливості розвиватися, жити, дихати. І знову таки, багатьом вважалося, що це перебільшення. Сьогодні, 24 лютого 2022 року, ми прокинулися в реальному світі, в іншому світі, ніж той, в якому ми жили дотепер. І хоча багато хто говорить, що війна проти України йде вже останні 8 років, і з цим важко не погодитися, все ж таки є досить серйозні розбіжності між спеціальними операціями, які здійснювалися для окупації частини українських територій і для дестабілізації нашої країни, і тотальної війни на знищення. Знищення самої України як такої. Бажання поставити Україну на коліна. Сьогодні на наших очах руйнується оцей путінський міф про русський мір. Російські ракети наносять удари по Києву. По Києву. Тому місту, яке в російських шкільних підручниках називалося матір'ю міст руських. Що ж, ми бачимо справу з державою, яка готова підняти руку на власну матір, якщо в цьому є бажання. Ракети гадять по Харкову, який ще недавно називали майже не найбільш дружнім для Російської Федерації містом. І казали, що величезна кількість росіян має в цьому місті друзів, родичів, адже це прикордонне місто. Виявилося, що можна вбивати друзів, родичів.
якщо цього захоче навіжений правитель. По всій Україні вибухи, страждання, горе. Але і по всій Україні мужність. Мужність наших військовослужбовців. Ми прекрасно розуміємо, з якою силою ми маємо справу. Однак Україна обороняється від жорстокого і підлого ворога. Підкреслюю, обороняється, а не нападає. І це бачить весь світ, який не вірить у пропагандистські страшилки від Володимира Путіна. І тих, хто всупереч власному сумлінню обслуговує цей новий гітлерівський режим 21-го століття. Тепер все буде залежати від дуже багатьох обставин. Але насамперед буде залежати від українського народу. Ми часто в ці останні роки порівнювали Україну з Ізраїлем. Державність Ізраїлю залишилася саме тому, що його мешканці були готові боротися із тими, хто хотів, щоб Ізраїлю просто не було. Українська державність збережеться не тільки тому, що її захищатимуть Збройні Сили, а тому, що її захищатиме український народ. І от від цієї готовності захищати свою державність і залежить, чи залишиться Україна на політичній карті сучасного світу, чи її чекає нове зникнення. Хай на час, але зникнення. І ось цього не потрібно допустити. Зараз багато що залежить від цивілізованого світу. Якщо Україна впаде, не тільки ми опинимося в періоді, коли авторитарні режими будуть диктувати свої правила всім іншим, але і весь інший світ повернеться у далеке минуле. У минуле, з якого ми, здається, вже безповоротно вийшли. Вийшли, щоб ніколи не повертатися. Дуже не хотілося б, щоб людство потрапило у нову епоху варварства, тріумфу сили і підлості, брехні і знецінення людського життя. І саме це зараз вирішується на українській землі. Українська земля стала черговим в історії полем битви між добром і злом. Причому тим злом, яке намагається саме себе виставити добром. Але тепер, коли Росія продемонструвала всьому світу, що всі повідомлення про її агресивні задуми проти України не були якоюсь пропагандою, фейками, неперевіреною інформацією, мені здається, що ні у кого немає жодних сумнівів. Що таке зло? Де воно знаходиться? Хто його очолює? І що це зло готує всім нам? Будьмо пильними. Будьмо мужними. Будьмо сподіватися на перемогу добра. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал в Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!